Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Олександр Ілліч! Олександр Ілліч, вже пора їхати. Олександр Ілліч, літак чекати не буде. Ви тут? Ілліч? Другого лютого 1993 року в Києві знайшли мертвим Олександра Ілліча Лещина, директора заводу «Червоний екскаватор». Його добре знали у місті. Він одним із перших в Україні розпочав процес приватизації підприємства, яке очолював. За тиждень до загибелі Олександр Лещин дав інтерв'ю газеті «Фінансовий Київ». Під час розмови з кореспондентом він розповів, що незабаром планує залишити посаду директора. На той момент Лещин володів контрольним пакетом – 51% акцій. Бажання Лещина відійти від справи здивувало багатьох. Вік дозволяв йому працювати ще років 10, як мінімум. Інформація про загибель Олександра Лещина миттю долетіла до прокурора області. Справу доручили досвідченому слідчому Павлу Герусу. Веселий видався тиждень, Павло Арсеній. Не кажіть. Це хто? А це водій. Приїхав свого шефа до аеропорту відвезти. Ну і тепер свідок. Він же нас і викликав. Ага. А де всі? Всередині. Добре, працюйте. Чоловік в п'ятницю сюди приїхав. А навіщо? Холодно для дачі. Тут є всі умови. Та й працювалося йому тут краще. Вдома онучок трирічний. Постійно потребує уваги. А тут тиша, спуки. А хто ще знав, що ваш чоловік буде на дачі? Я не знаю. А як часто він приїжджав на дачу? Та не часто. В цьому місяці лише вдруге. Сказав, до відрядження буде готуватись. А він сюди працювати приїжджав? Чи, може, у вас банька на дворі стоїть? Ви про що? Що ви хочете сказати? Оперуповноважений Зоря хотів запитати. Може, ваш чоловік тут проводив зустрічі ділові? Вон пляшка стоїть. Може, той, з ким він випивав, є убивця? Чоловік любить. Любив віскі. Але я не знаю нічого про зустрічі, я не лізла в його справи. Ви тут речі оглянули? Може, зникло щось? Ні, наче ні. Павло Арсеньович, а вбивцю цікавили виключно документи. Оперативник розповів, що гроші, дорогу апаратуру та коштовні речі не чіпали. Послухайте, моє діло маленьке, відвіз-привіз. Ну відпустіть мене вже, а? Алібі вдови перевір. Добре, як Марина скаже, час смерті. І водія притисне. Вони зазвичай багато знають. Добре. Тіло де? Там. Чу? Чекай на дворі. А, отже, відрядження. А куди ваш чоловік збирався? До Москви. Але я не знаю, чого. Ну що, порадуйте мене. Були директора завода, справа на контролі у керівництва. Ввечері доповідати. Ви пляшку в вітальні бачили? Бачив, віскі. На ній є пальчики, на склянках також. Один зі зразків не належить загиблому. Ось щоденник питого. Пролистайте. Ви що думаєте, хазяїн записує сюди всіх, з ким збирається випивати? Марина Янівна, що у вас? Я так розумію, випивали, потім побилися? Та ні, не думаю, як такої бійки не було. Його сильно штовхнули у груди, і він ударився ось об цей кут стола. Зі слів судмедексперта, причиною смерті Олександра Лещина стала черепно-мозкова травма. Час смерті 15 годин тому.
Тобто вчора приблизно 6-7 вечора? Так, не раніше. Головне питання, за що боролися? Лев Борисович, сейф був відкритий? Так, але не взламано. Поліцю з річми не трогали, а от документи всі, що були у сейфі, всі розкидані. Я думаю, вже не всі. І ще. Криміналіст показав на смужку засохлого бруду на підвіконні і на невеликі грудочки бруду на килимі. Хтось або заходив, або виходив через вікно. Зала, кажете? Угу. Вон там під вікном клумба з трояндами. Як правило, золу використовують як добриво. Так, все правильно. Але з іншого боку, дивно, що в будинку, в якому знайшли труп, хтось лазить через вікно. Ви про що? Бруд хтось розтер рукавом. Не знаєте, хто? Ображайте, Павло Арсенович. Ми 10 років... Я навіть рукава показати можу. Добре, добре, звичайно, не ображайтеся. Була серйозна розмова з прокурором. Що ще? Криміналіст звернув увагу слідчого на невелику пробірку. В ній було кілька волосин. Думаєте, має відношення до справи? Напевно. Під сейф закотилося. Лев Борисович, ну як волосся може закотитись? Так в цьому весь фокус. Це не я ті волосини в пробірку поклав, вони вже там були. І на склі є відбитки вбитого. Рукавички дайте. Єгор! От компашка підібралася. Тримайтеся, все буде в порядку. До того хочу. Зараз поїдемо. Єгор, ти що, відпустив її? А он вона, їй з серцем погано. Хай відлежиться. Тамара Валентинівна. Тамара Валентинівна! На хвилинку. Ви знаєте, що це в кабінеті знайшли? Так, вона ж порожня. Та ні, там волосся всередині. Я не знаю. Пробачте. Можна я поїду? Мені погано. Я відвезу? До вас одне питання буде. Ви в кабінеті до підвіконня підходили? Я ні. Я коли шефа побачив, зразу подзвонив міліцію. Міша, щось мені зовсім зле. Тамара Валентинівна, зараз поїду. Ну що, можна поїхати? Сережа! На хвилинку, можна? Не в службу, а в дружбу. Відвезе Тамару Валентинівну додому. А як же Міша? До нього ще питання є. Можете їхати. Слухайте, я вам все розказав. У вас попіл на рукаві. І до чого тут попіл? Я вас запитав. Ви до підвіконня підходили, ви сказали, що ні. Ви збрехали. Чому? Я... Так, ви. Ви витерли рукавом бруд на підвіконні. І от питання в тому, навмисне чи випадково? Лева Борисовича поклич. Це Михайло Віталійович Красько, водій убитого. У дружини є маленька дитина. Експертиза показала наявність попелу на рукаві куртки Краська. Він був такий самий, як і попіл, яким підживлювали троянди під вікном дачного будинку. А от сліди взуття, залишені на клумбі з трояндами, водієві не належали. Сищики вирішили придивитися до Михайла. З'ясувалося, що на заводі він працює лише кілька місяців, а до цього подався у човники, прогорів. Потім перебивався випадковими заробітками, займався приватним таксуванням. Павло Арсенович, вітаю. Зі святом? Так, прибери. Так, Павло Арсенович, свято ж. Ти алібі перевірив, вдови? Була в перукарні з 18.30 до 21.30. Перукарша підтвердила. 3 години? Так, стрижка, фарбування, баня трав'яна для волосся. Сам не знаю, навіщо люди гроші витрачають, але... Герос, так, ну ведіть до мене.
Перевірив я цього водія. На новій роботі працює недавно, а от старого місця роботи немає. Як це немає? Ну, так це. Возив директора науково-дослідного інституту, а він з розпадом Союзу наказав довго жити. Сідайте. Вільний. Ну що, давайте поговоримо. Ви стверджуєте, що в неділю в день вбивства. Ви грачували? Так і є. Мені шеф сказав, відпочивай. Я десь о 6 годині вечора був на вокзалі. Взяв пасажира, хорошого. Відвіз його до Білої церкви, там десь півгодини кружляв. Адресу можу написати. Ну, перевіримо. Скажіть, а навіщо ви на місці злочину на підвіконні бруд витерли? Та що ви з цим підвіконням? Ну, може, потерся об нього. Я в такому стані був, нічого не пам'ятаю. От я вас не розумію. То ви не підходили до підвіконня, то ви потерлися. А знаєш, хто так говорить? Той, хто в ділі. Яке ще діло? Нащо це мені? Ви самі сказали, що усі цінності на місці. Павло Арсенович, можемо тримати його скільки завгодно. Дозвіл у нас є. За що? Розібратись треба. Давай так, по-людськи. Якщо з'ясується, що ти винен в вбивстві, сядеш років на 10. Це я тобі гарантую. А в тебе ж дитина мала. Розумієш, до чого я? Ви вийдете, а він уже бриється. І виховує його якийсь сторонній дядько. Конвойний! Ну, добре, добре. Тільки врахуйте, я у стресі був. А зараз вже починаю потихеньку розуміти. У стресі, ми, звичайно, розуміємо. Розказуйте вже. Я не брехав. Я дійсно у день вбивства на дачі не був. І шефа не бачив. Приїхав понеділок вранці, побачив труп. Не цікаво. Конвойний. Я вам не казав, але до того, як зайти в кабінет, я почув, що хтось відкрив вікно. Чоловік, який швидко віддалявся від вікна, був вже доволі далеко. Але водій його впізнав. Це був Микола Митрофанов, заступник директора заводу. Після нетривалих вагань водій стер з підвіконня бруд, який залишив після себе Митрофанов. Алло, міліція? Людину вбили. Барковецька, 11. Та ні, я не хазяїн. Хазяїна вбили. Так, чекаю. А чому ж ти нам, любий друже, одразу не сказав, що бачив вбивцю, а? Ну, так ви ж самі сказали, що вбивство було не вранці, а напередодні ввечері. Тому я подумав, що Ніколаша Митрофанов ні до чого. У Києві на власній дачі знайдено мертвим директора заводу «Червоний екскаватор» Олександра Лещина. Причиною смерті стала черепно-мозкова травма. Під час падіння чоловік вдарився головою об кут стола. Перед смертю у Лещина був гість. На це вказувала відкрита пляшка віскі та дві склянки. Сищиків зацікавив предмет на підлозі – хімічна пробірка з двома волосинами всередині. На підвіконні були часточки бруду та попелу. Такий само попіл сищики виявили на рукаві Михайла Краська, особистого водія загиблого. Його затримали. Він розповів, увійшовши до будинку шефа, побачив його мертвим. Михайло зізнався, бачив заступника директора Митрофанова, який біг з дому вбитого Лещина. Ніколаша – це замісник директора? Так, але він не вбивав. А тобі яка різниця, а? Ану, давай, викладай все, що знаєш про цього Ніколашу. Ну, толковий мужик. Бачив його пару разів. З такими людьми. З якими? Серйозно. Тобто вас залякали? Та ні.
Він мене навіть не бачив. Ну ви ж самі казали, що вбивство було ввечері. А це було вранці, тому Ніколашу ні до чого. Це вирішувати не вам. І що тепер буде? Пишіть адресу цього пасажира з Білої церкви. І моліться, щоб ваше алібі підтвердилося. Пишіть. Алібі Михайла Краська підтвердилося. Крім того, вдалося встановити причину такої його поведінки. Красько приховав інформацію від слідства, бо розумів, після вбивства шефа залишиться без роботи. Знову перебиватися випадковими заробітками не хотілося. Тож чоловік розмірковував так. Зробивши послугу Миколі Митрофанову, той неодмінно йому віддячить за це. Залишить працювати і далі. Думаєте, цей Ніколаша, він замішаний? Обережніше! Про що я? От що цікаво. Навіщо він повернувся на місце злочину через 12 годин після вбивства, а? Чорт його знає. Я так розумію. Знайшов труп, дзвони в міліцію. А якщо ти побачив тіло і тікаєш, то щось тут нечисте. А може... Павло Арсенович. Дирекції сьогодні немає і вже не буде. І завтра теж. Дирекції сьогодні немає. Досить мене випитувати. Шановні, дирекції немає, сьогодні не буде. Як це немає? Я ж вам сказала, немає. А хто вас цікавить? Митрофанов Микола Павлович. Десь тут був. Ось він біля машини. Секретарка показувала на чоловіка, з яким сищики зіштовхнулися, коли заходили до будівлі заводу. Митрофанов, він яка людина? Я керівництво не обговорюю. Ви ж не хочете, щоб ми вас повісткою викликали? Краще ж один на один, без протоколу. Митрофанов – геніальний економіст. Самі подумайте. Інші заводи працюють кілька днів на тиждень, а ми процвітаємо. Це, звичайно, похвально, що ви про керівництво, так? Але залиште ці оди для стін газети. Вони цікавлять зв'язки Митрофанова в кримінальному світі. Добре. Ручку дайте. Добре, слухайте. Було ще на гори влітку сталося. Син загинув. Ну, це я знаю. Угу. Це його дуже підкосило. Він думав, що все своє добро сину передасть, а потім зрозумів, що нема кому. Ось чому він акції вирішив продати. Це я зазади вичитав. Ось звідки ноги ростуть. Ну от Митрофанов і мав знайти покупця на акції. У четвер Митрофанов привів першого претендента. Чоловік був одягнений дорого, а ось його манери вказували на тюремне минуле. Олександр Ілліч вже поїхав. Вибачте, я зараз. Що за фігня? Ми ж домовились, я пана Кужельникова потривожу. Нічого не знаю. Найцікавіше те, що того дня директор у своєму кабінеті був. Він нікуди не їздив. Шукав інформацію про Кужеля. Цікаво. Цей Кужель наркотиками займається. А для нашого шефа це відразу хрест. Сказав, на одному квадратному метрі разом не сяду. Як ви кажете, Кужель? Персонаж на прізвисько Кужель був знайомий слідчому. Семен Кужельников у минулому відомий каталог. Після розпаду Радянського Союзу в нього на руках опинилися великі гроші. Зайнявся імпортом нафтопродуктів. А за непідтверджену інформацію, Кужель мав долю у наркотрафіку. При цьому усіляко намагався відбілити репутацію. Брав участь у благодійності, активно підтримував спорт.
Давай, зараза, відчиняйся. Де Трофанов? Ну я і що? Капітан міліції Єгор Зоря. Хто це тобі око підсвітив, а? А тобі яка різниця? Поїхали в прокуратуру, розмова є. Повістку присилати, нема в мене зараз часу. Я можу і браслети накинути? Капот закрий. Ну... Я б на твоєму місці не сміявся. Поїдеш в прокуратуру, розкажеш, чому ти був у будинку вбитого. Ясно. Добре, добре. Навчу тебе міліцію поважати. Повторюю, я хочу подзвонити адвокату. Адвокат в американському кіно! А ти в Києві? Чайку хочеш? Нафіг мені ваш чай? Я тут розсиджуватися не збираюся. Лещина не вбивав, все. Двадцять другого числа. Вранці. Ти був у нього на дачі. І не просто на дачі, а в його кабінеті. І в цей час Лещин був мертвий. Чому в міліцію не зателефонував? Яке відношення до цієї справи має колишній Катала Кужель? Ну, чого ви так? Який Катала? Пан Кужельников, шановна людина, очолює федерацію. Федерацію? Знаємо ці федерації. Чітко відповідайте, чому ви не позвонили в міліцію? А я знаю, чому. Тому що Лещина убили ви, забрали документи, а наступного дня зрозуміли, що якогось папірця не вистачає, і повернулися. Ні, неправда. Добре, тоді розкажіть свою версію. Після того, як зірвалася зустріч шефа і пана Кужельникова... Коли Лещин дізнався, кого ви йому привели, він навіть руки йому подати не захотів. Ну, словом, мене того вечора популярно попросили переконати шефа, вмовити. Семен, Семен! Вийшло непорозуміння. Ну, певно, Олександр Ілліч щось не так зрозумів. Секретарка наплутала. Все нормально, Ніколаш. Правда? Точно? Ну, звісно, ні, ідіот. Поясни, як слід своєму шефу, що я не копійчаний фраєр. Так з діловими людьми себе не поводять. Нехай мені подзвонить. Семен Семенович, я все владнаю, обіцяю. Навіть не сумніваюсь, ти ж не хочеш стати калікою. Ось мотив. Бандюки тиснуть на тебе, ти на шефа, ну і... Та ні, я з ним не бачився. У п'ятницю він цілий день простирчав у міністерстві, тоді вихідні. А в понеділок вранці мені подзвонили і сказали, що шеф вилітає у Москву. Ну я бігом до нього на дачу. Ілліч! Чорт! Ілліч! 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 Зі слів Митрофанова, він подумав, що директор знайшов потенційного покупця акцій у Москві. Ілліч! Ніколаша побоювався за своє здоров'я і намагався переконати начальника. Це я, Микола. Ілліч, я хотів би з вами поговорити про того потенційного покупця. Може, ви це все-таки з ним зустрінетесь? Ну, ковтнуть віскарю, поговорить по душах. Ну, як ви любите. А? Що скажете, Ілліч? Спраса. Олександр Ілліч, чорт, чорт. Олександр Ілліч. Олександр Ілліч, вже треба їхати. Митрофанов зрозумів, що на дачі з'явився водій. Усвідомив, що картина складається не на його користь, і вирішив тікати через вікно. От і все. Документів я ніяких не брав, у мене секунди не було. Що ви пообіцяли водію шефа за мовчання? Та нічого, я з ним після того і не говорив, я ж втік. Подумав, що він мене не впізнає зі спини, що це я. Не впізнає.
І машину вашу не впізнає. Ви що, на дачу пішки прийшли? На таксі. Ну, машина вранці не завелась. Ну, ви ж бачили, тачка в мене звір. Точно, звір. Щось Лев Борисович не телефонує. Набираємо. Тобто, віскі з Лещиним ви не пили в той день? Ні. Алло? Леве Борисовичу, ну що там? Так, так, стосовно... Ясно. Добре, добре, я зрозумів. Ні, я сам скажу йому. Угу. Добре, дякую. Ну що? Криміналіст повідомив, що пальчиків Миколи Митрофанова немає на жодній склянці. Не було на посуді і відбитків водія. Але головна сенсація була попереду. Під час розтину судмедексперт звернула увагу на знижений тонус стінок судин загиблого. Ніяких препаратів Лещин не вживав. Постало питання, що могло спричинити такий ефект. Віскі відправили на експертизу. Аналізи показали, що в алкоголі був клофелін. Цей препарат скидає тиск, позбавляє людину волі, змінює просторові відчуття. Судячи з дози, яку вжив Лещин, він цілком міг знепритомніти на деякий час. Увечері слідчий доповідав прокурору про результати експертиз у справі вбивства Олександра Ілліча Лещина. Ну, якось так. Ну і що це все означає? Хлопці кажуть, що Лещин випив... віскі з клофеліном? Так. Потім хтось пішов до нього в кабінет, почав ритися в бумагах. Лещин прийшов до тями, зав'язалася бійка, Лещин ударився головою, ну і помер. Ти мені от що скажи. В мене вже генеральний цікавився. Чому Лещин збирався до Москви? Генеральний? Ну, всі кажуть, що він збирався там акції продавати. А це не так? В його щоденнику на цей день лише один запис. Подивіться. Я так і знав. Вулиця Полікарпова, 12, професор Клявер. Ти хоч знаєш, що це за адреса? Ні. За вказаною у блокноті адресою знаходилось Центральне бюро судово-медичної експертизи. І навіщо йому це? У Лещина син загинув влітку. Ну так, я знаю, розбився під Одесою. Був у стані наркотичного сп'яніння. Але сам Лещин так і не визнав цю версію. Чому? Спочатку він думав, що в машині зламали гальма. Навмисно. Потім, що його отруїли. Він скаржився генеральному і просив долучити найкращих експертів до справи. І сам сказав, що буде згодний на ексгумацію. Одну хвилиночку. Під сейфом в кабінеті ми знайшли оцю пробірку з волоссям. Я ніяк не міг зрозуміти, що це за волосся. Угу. Давай так. Ти зв'яжись з цим професором і дізнайся, що хотів від нього Лещин і навіщо домовився про зустріч. А якщо він не захоче говорити? Тоді лети до Москви і поясни професору, що ми тут у прокуратурі не просто так цим цікавимось. Зрозумів? Ну, ви даремно приїхали. Угода у нас з Лещиним була приватною. І розголошувати його прохання я не маю права і не стану цього робити. Я вас чудово розумію, але зрозумійте, Лещина вбили. І це може допомогти знайти його вбивцю. І це ви вже казали по телефону? Ні, ні, ні. Добре. Тоді, може, ви знаєте, чиє це волосся? Так от, ви повинні знати, що цю пробірку знайшли біля трупа Лещина. Що скажете?
Добре. Справа в тому, що Лещин шукав правду. Це якось стосується загибелі сина? Ну, не напряму. Влітку, коли розбився його син, з'ясувалося, що в Одесі у нього маленька дитина, народжена від незнайомої жінки. Трирічний онук, так вдова сказала, що він в Києві живе? Ну, правильно, але саме цьому і діло. Вдова Лещина прийняла дитину і її матір, а Олександр Ілліч дізнався про цю дівку, що вона колись була інтердівчинкою, валютною подією. От і виникло питання. Хлопчик йому онук чи онук комусь іншому? Так, а як це стосується волосся? А це те, чим ми тут займаємось. Ви колись чули про ДНК дактилоскопію? Ну, так, у загальних рисах. Метод генетичної дактилоскопії було відкрито завдяки випадковості. Англійський генетик Алек Джефріс проводив дослідження, яке стосувалося відхилення в хромосомах. Він звернув увагу, що ланцюжки ДНК різних людей мають унікальні послідовності. Як тільки Джефріс опублікував своє дослідження, з ним відразу ж зв'язалося Міністерство внутрішніх справ Великобританії. 10 вересня 1984 року вважається революційною датою в криміналістиці. До класичної дактилоскопії визначення особистості за відбитками пальців додалася ДНК-ідентифікація. Слина, волосся, часточки шкіри, краплі крові, фрагменти, кістки чи зуба – усе це стало матеріалом для ДНК-експертиз, які дають точність результату майже у 100%. У 90-х метод стали використовувати не лише в судово-медичних експертизах, але й для встановлення спорідненості. Тобто виходить, що Лещин хотів дізнатися, чи справді його син доводиться батьком хлопчика? Ну, грубо кажучи, так. А якщо не грубо? Розумієте, син Лещина загинув. У цій ситуації ми змогли встановити лише ступінь спорідненості. Возити сюди дитину не треба. Достатньо лише надати її волосину. І волосину когось із родичів. Розмова з професором дала справі поштовх. Точніше, вказала сищикам на особу, якій могли бути невигідні такі дослідження. Це Ольга Нечаєва. Ефектній одесиці зняли хорошу квартиру в Києві, влаштували продавцем елітний магазин жіночого одягу. Син Ольги пішов до єдиного в місті англомовного дитячого садка. Часто гостював у квартирі Лещиних. Лишався там на ніч. І взагалі хлопчика вважали спадкоємцем усього, чим володіли Лещини. У Києві на власній дачі знайдено мертвим директора заводу «Червоний екскаватор» Олександра Лещина. Причиною смерті стала черепно-мозкова травма. Під час падіння чоловік вдарився головою об кут стола. Перед смертю у Лещина був гість. На це вказувала відкрита пляшка віскі та дві склянки. Сищиків зацікавив предмет на підлозі – хімічна пробірка з двома волосинами всередині. Як з'ясувалося, Лещин збирався відвести волосся з пробірки у Москву. Хотів перевірити, чи дійсно його син – батько трирічного Максима, якого він вважав своїм онуком. Під підозру потрапила Ольга Нечаєва, мати хлопчика. Знаєте, що дивне? Клофелін знайшли в обох склянках. Вона що, собі теж його підсипала? Не знаю. І ще, на склянці не було губної помади. Ну, з цим простіше. Вона просто могла не нафарбувати губи, коли збиралася до Лещини. Можливо. І ще, що, я по справі. Було б добре, якби ми мали цю експертизу, помахати Ользі перед носом. Ти знаєш, як вона коштує? І скільки? Отже, ви не заперечуєте, що пили з Лещиним у неділю віскі? Ні, не заперечую. Скажіть, а після віскі ви як почувалися?
Голова не помарочилася? Та, я тільки пригубила. І взагалі це була не дуже приємна зустріч. На брудершафт мені не пропонували. Та сідай вже ти. В ногах правди немає. Лещин якийсь час ходив кругами, а тоді зізнався, що йому відомо про минуле Ольги. З'явились сумніви. А що, якщо твій синок? Нам ніхто. Що скажеш? І що ви? А що я? Кажу, якщо вам нікуди гроші витрачати, робіть свої аналізи. Мені все рівно. Зі слів Ольги, вона не просила у Лещиних матеріальної підтримки. До Києва переїхала, бо вважала за потрібне, щоб син познайомився з дідусем і бабусею. З дідом не пощастило. Зате дружина Лещина, Золота, вручила мені цей віскі. Сказала, як з ним говорити треба. Словом, не свекруха мрії. Привіт! Привіт, солоденький! Ай! Ой, камішки! Ой, ти мій хороший! Шиключко! Тримайте! Ой, я тримаю! Ой, Оленька, тобі все-таки треба поговорити з Олександром Іллічем. Він зараз на дачі. А він подзвонити не може. Ну, розумієш. Так, мій хороший. Розумієш, він така людина. Так звик. Бачити співрозмовника, дивитися йому у вічі. Добре. Так, тримай. А це що? Це, щоб краще розмова клеїлась. Він вдома пляшку відкрив, просив передати. Обов'язково нехай вип'є. Сама не налягай, щоб не захмеліти. Тобі треба Тереза голова. Так, так, ідемо ми, сонечко, ідемо. Пішли, машинка дома чекає. Бабуся купила вчора, так? Ох, ти мій хороший. Стоп. Отже, ви самі віскі не купували? Ні. Звідки я знаю, який він любить? Та й взагалі я не дуже орієнтуюся в міцних напоях. Це Тамара Валентинівна вручила. А нам ця золота жінка нічого не сказала про віскі. А ти впевнений, що вона всі 3 години провела в перукарні? Ну, так, я ж... Та нитка. Ниточка, за яку потягнув слідчий, була правильною. Спочатку розвалилося алібі вдови. Перукарка відступила. Вона зізналася, що Тамара Валентинівна не була в салоні 21 лютого. Нібито була у коханця і тому попросила збрехати міліцію, щоб не викликати зайвих запитань. Далі сищики пішли до квартири вдови. Під час обшуку в домашній аптеці знайшли клофелін. Тамара Валентинівна, я покликав вас... щоб дати вам можливість зробити щиросердне зізнання. Але, чесно кажучи, для справи вже і так все зрозуміло. Сумніваюсь. У чому? Що ви розумієте, з чим маєте справу? Ну, добре. Розкажіть нам. Ще рік тому я могла назвати себе щасливою жінкою. А потім почалося пекло. Влітку загинув наш син. Як виявилося, він вживав наркотики. Ну так, ми знаємо. Я спілкувалася з лікарями. Хотіла зрозуміти, чому. Чому він став таким. І що лікарі? Сказали, що син міг таким чином уникати тиску батька. Я не повірила. Але потім з'явилася Оля з малюком. Оля мені очі відкрила. Як виявилося, мій син боявся зізнатися, що має дитину, стосунки. Йому було страшно. Мовляв, що скаже батько, як оцінить його вибір. Продовжити. У мене з'явився онучок.
Максимко. Чудо дитинка. Він мені так мого синочка нагадав. Я просто молодшою себе відчула. І рана на серці ніби меншою стала. Але ж ні. Чоловікові сюди треба було влізти. Тобто він сумнівався, що хлопчик вам кровний? Так. Він мені сказав про минуле Олі. Що домовився про цю експертизу. Каже, треба лише дві волосини. Волосина онука і одного з нас. Я не хотіла вбивати. Я просто хотіла замінити волосину. А мені цікаво, чию волосину ви хотіли замінити і на яку? У чоловіка є рідний брат. Я хотіла замінити волосину онука на волосину... Брата вашого чоловіка. Щоб експертиза показала спорідненість. Так. Перед вильотом чоловік захотів поговорити з Олею. Дати шанс, щоб вона зізналась. І ви дали Ользі пляшку з віскі, в якій був клофелін. Я сказала їй, щоб вона не пила, лише пригубила, щоб голова була тверезою. Оля мені подзвонила після зустрічі. Розказала, що чоловік поводив себе з нею ніби злодійкою. Підвищував голос. Це так типово для нього. Тамара подзвонила на дачу. Телефонну трубку ніхто не брав. Таким чином жінка переконалася, що чоловік міцно спить. Коли я дістала волосини, відчула, що хтось дивиться на мене. Повернулася, а біля дверей стоїть чоловік. І він зразу все зрозумів? Ні, не зразу. Почав питати, я розгубилася. І тоді все зрозумів. Ти що задумала? Сашенька, ну яка різниця? Чий Максимко? Будь ласка. Яка різниця? Я що, все життя горбатився, щоб якийсь байстрюк тут на всьому готовому сидів? Дай сюди. Ні. Дай сюди. Дуже ти. А коли ви зрозуміли, що сталося? Ви не подумали зателефонувати в швидку, в міліцію? Ні, я не відразу зрозуміла, що він мертвий. З переляку ніби спаралізувало. Але параліч ваш швидко пройшов. Це я про вашу домовленість з перукаркою. Вам не зрозуміти. Максимко мені сина замінив. А вдруге за рік втратити дитину... Я не могла, а в тюрму йти не хотіла. А якщо він все-таки чужий? Я бачу, ви не зрозуміли. Та й ясно, чоловіча думка. Свій, чужий, яка різниця? Заради цієї дитини мені знову жити захотілося. Ви розумієте? Єгор. Відпочіть. Ходімо. Конвойний.
Ну що ж, вітаю. Ну, а тепер можна і... О, так. Так? Добре, зараз будемо. Так, виїжджаємо. Вбивство. Викликають нас, так що... Залишимо на потім. Тамару Лещину судили за вбивство через необережність. Вона отримала 2 роки умовно. Спорідненість хлопчика Максима ніхто не перевіряв. Його мати залишилася в Києві. Через 2 роки вийшла заміж, народила 2-у дитину. Новому чоловіку чужа дитина була не потрібна. На щастя, Тамара Лещина обожнювала хлопчика. Жінка фактично взяла Максима на виховання. Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Аркадій Семенович. Збризнило сьомчиком об'язний. А як же? Айн момент. Мерсі. Дуже дякую. Ну, як тобі? Які обновочки, які рукавички, капелюшок. Все завдяки тобі. Що там? Ну, твою красуню. Капелюшок вдягла, а етикетку відірвати забула. Лена, Леночка, яка ж тебе гарна. Після ресторану поїдемо до мене? Ну, це буде залежати від того, як ти будеш поводитися. А в мене є цукерка. Хочеш? Не люблю солодке, ти клас. Ein момент. Гришаня! Я зараз. Гришаня! А що це ти від мене ховаєшся? А я й не ховаюсь, Аркаша. Віддам через пару днів. Не підганяй. Пішли, пішли, пішли. Давай, гуляй. Гулять, гулять, гулять. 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 Пішли. Пішли гулять, давай. Що ти там чортяка знайшов? А? Що таке? Твою дивізію. Аркаша. В
Березень 1958 року. Одеса. Сквер імені Кірова в районі Старого базару. Рано вранці мешканець найближчих будинків Микола Кішман перед роботою вигулював собаку і знайшов тіло свого сусіда Аркадія Новосюлова з перерізаним горлом. Чоловік негайно набрав з телефона автомата 02 і повідомив про вбивство. На місце виїхала слідчо-оперативна група на чолі зі слідчим обласної прокуратури Галиною Степанівною Аврамець. От гори. Чоловік же був хороший. Добре його знали? Ну, чарку разом не пили, але ж так по-сусідськи спілкувалась іноді. А що тут робили вранці? А, собаку свою вигулював. А, і де ж він? А я додому його відвів. Він порвався, ну, Аркаші шию лизати. Живете десь тут неподалік? А отут на... Акуратніше. Слід чого покалічити. Розмахалися руками, як альбатрос, ну. Пробачте. На Кірова я живу. Ага. Тут, недалечко. Ілля Ілліч, як справи? Степанівна, мої вітання. Вбивство, в принципі, зрозуміли, перерізали горло. Але є деякі нюанси. Судмедексперт повідомив, лезо знаряддя вбивства досить гостре. Ймовірно, ніж або небезпечна бритва. Ріжуча частина розсікла усі м'які тканини і хрящі. Смерть настала десь 8-12 годин тому. Ну що за люди? Що там, Танюш? Та, затоптали, як завжди. Шановний, йдіть сюди. Я? Ви. Покажіть мені своє взуття. Ну, ось, дивіться. О. Так. Ого. А що ти? І на що ви затоптали? Місце злочину? Так я не навмисно, я ж підходив подивитися, що... Ну, хто вас знає, навмисно ви чи не навмисно. Доведеться вам проїхати зі мною. Треба зняти відбиток вашого взуття. А коли ж я на роботу тоді попаду? До речі, де ви були вчора ввечері? Я вдома був. Я ноги парив, мене подагра замучила. Хвороба аристократів? Таня, можете мені вже увагу приділити? А, так, звісно. Я оглянула... У кишенях Аркадія Новосьолова криміналіст знайшла гаманець і ключі на металевій в'язці. Отже, не пограбування. Я думаю, що це ключі від квартири. Так, тоді ми зараз сходимо до нього додому, а Микола нам розповість про вбитого по дорозі. А, добре, пішли. Давайте. Пішли. Сусід убитого Микола Кішман розповів багато цікавого про жертву. Аркадій Семенович Новосьолов, 35 років, непитущий, позитивний, працював в Одеській обласній раді профспілок начальником відділу праці. Жив один, однак останнім часом сусід все частіше помічав убитого з яскравою білявкою молодшою за нього. Також в Аркадія було цікаве хобі. У будинку культури будівельників він регулярно відвідував гурток художнього свисту. Свистом називають різкий високий звук, який утворюється видуванням повітря крізь стиснені губи чи зуби. Пронизливий свист на вулиці й досі асоціюється з позивними дворової шпани. Уміння голосно свистіти викликало у будь-якого хлопчиська захоплення і відчайдушне бажання навчитися. Вважається, що свист стимулює розумову діяльність. Завзятим свистуном був відомий вчений Альберт Ейнштейн. Хлоп'яча пристрасть насвистувати мелодії в деяких дітей переросла у справжнє захоплення – художній свист. В СРСР пік популярності художнього свисту припав на 40-50 роки. Серед виконавець примою вважалася неперевершена Таїса Савва. Після успішного закінчення Миколаївського музичного технікуму Таїсія Савенко планувала стати піаністкою. Однак захоплення художнім свистом зробило свою справу. Таїсія досягла звучання, близького водночас до звуку флейти і колоратурного сопрано, а також до співу солов'я та інших співучих птахів. Свистів Аркадій уміло. Восени 1957 року, на річницю 40-річчя жовтня, навіть був солістом. Виступав з народним ансамблем на гастролях по області.
Архімедик. Гарна собачка, Фрі. Сидіти, сидіти, сидіти. Молодець, молодець. Архімедик. Всі свої, Архімедик. Тут всі свої, сідай, сідай, тихенько. Фестиваль художнього свисту. Чого тільки не придумають. Слухайте, гуляти хоче собака, сідай. Ну. Такий милий. Ну він, бачите, одразу відчуває хорошу людину. А якщо ще дівчина з гарним обличчям, то й... Слухайте, ну що тепер з ним буде? В цій ж квартирі ніхто, крім вбитого, не жив? Ні. Кажуть, що собак без хазяїна відправляють на шкуродерню. А потім пускають на мило або на губну помаду. Капітан Панов. Та нічого. Це все одно неправда. Слухайте, якщо така історія, то я собаку краще собі заберу. Микола, ви про цю дівчину казали? Так. Вилета. Моніка Мур. Молодець. Да. Добре, забирайте собаку. Архімедик, пішли. Пішли гуляти, пішли. Нарешті я то працювати заважаю. Чуєте, коханому Аркаші від Ліночки. Фотографію нареченої вбитого було зроблено зовсім недавно. Біля підпису стояла дата – 28 лютого. Так, треба буде знайти цю милу дівчину. Знайдемо. Галина Степанівна, ви подивіться, який костюмчик. О, ну не дешевий. Угу. Ручна робота. Угу. Зшитий на замовлення. У нього всі речі такі, подивіться. Ого. Чудова сорочка. Китайська. Тонка бавовна. Угу. А він серйозно ставився до свого зовнішнього вигляду. Так. Коли тут закінчимо, поїду на роботу до вбитого. Угу. Дізнаюся, що за товариш. Давай. А у котрій гурток починає роботу? Немає репетиції сьогодні. Шкода. Записатись? Ну, це як вийде, може запишемось. А скажіть, а керівник сьогодні на місці? Ага. От чудово. Тоді ми підійдемо. Ага, дякую. Ну що, є щось корисне? Ну, що про нього кажуть? На роботі Аркадія Новосьолова охарактеризували як відповідальну, чітку в роботі людину, в якої слово з ділом не розходилося. Вчора після роботи він збрався на репетицію на гурток художнього свисту. Тобто вбили його, найімовірніше, вже після репетиції, по дорозі додому? Ну, треба з цими гуртківцями поговорити. Я, до речі, дзвонила в УБК, там керівник на місці. Пішли, поговоримо? Пішли. Так, так, так. О 16-й годині концерт БК «Моряків», о 17-й у будинку офіцерів. Не встигнемо. Здрастуйте. Доброго. Це ви записатися? Ми з іншого питання. Стосовно вбивства Аркадія Новосьолова. Боже мій, вбили? Аркадій Семенович. Він же наш соліст. Це катастрофа. Ну, я все розумію, але ви повинні нам допомогти? Так, звісно, я вам допоможу. А вбивство сталося після репетиції. Пригадайте, що було вчора? Вчора. А вчора все було чудово. Ну, якби все було так, як ви кажете, його б не вбили. Так, ви праві. Угу. Був один інцидент, але це було не вчора, а у вівторок. Після прогону програми ми з Аркадієм вирішили трохи пройтися. І все-таки нашому народу бракує культури. Театри є, музеї, виставки відкрились. Так ні, їм цирк подавай. Леонід Борисович, народу і театри потрібні, і цирк, і багато чого. Я тобі зараз такий цирк влаштую. Що це таке? Іди звідси, інтелігенція! Спокійно, я розберусь.
Чого тобі треба, пацан? Щоб ти відчепився від Ленки. Вона з тобою за вигоду любить мене. Ти на себе подивись, голий босий. Дівчата таких не люблять. Що? Та я тебе... Ходім. Зачекайте. Давайте міліцію викличемо. Чуєш ти, Фанфарон? Я тобі просто так цього не залишу. Я тебе, гада, приріжу. Ні, ну ви це чули? Справжній вбивця про це кричати не буде. А в цього горлопана пороху не вистачить. Ходімо. Ходімо, ходімо. А, схоже, все-таки вистачило в нього пороху. Тобто конфлікт був через Лену. А що ви можете про неї сказати? Ну, була на репетиціях, приходила на концерт. Ну, що я можу сказати? Набагато молодша за Аркадія. Ефектна. Може, і правий був той хлопець. Що вона з ним за розрахунком? Ну, а що? Вона живе в комуналці. А у Аркадія своя власна окрема квартира. Хоч і маленька, зате з колонкою, лежачою ванною. А як нам її знайти? Десь у мене був її номер, але потрібно шукати. Ну, добре. А коли знайдете, ви, можна, телефонуйте мені за цим номером. У Одеському сквері імені Кірова виявили мертвим начальника відділу праці обласної ради профспілок Аркадія Новосьолова. Чоловіку перерізали горло, а у кишенях одягу знайшли гаманець з грошима і зв'язку ключів. Убитий відвідував гурток художнього свисту, зустрічався з ефектною білявкою Оленою. Керівник гуртка розповів, за кілька днів до трагедії на Аркадія напав колишній наречений Олени і погрожував йому розправою. Доброго ранку. Так. Чеширина 5. Живе така. А Лени немає вдома. Сусідка. Угу. Так, добре. Дякую. До побачення. Ну що? Телефон Лени, але вдома її нема. З'їжджу, поговорю з сусідкою. Давай. Інформуй, якщо що. Тетяна Юріївна. Доброго дня. Доброго дня. А чому ви так строго? Через собачку? Галина Степанівна є зі звітом. Згідно з судово-медичною експертизою, в рані вбитого було знайдено сліди графітового пилу. Так. І що це означає? Це означає, що вбивця ножем точив олівець і не витер його. Що це єдине пояснення. Добре, працюйте. Я можу йти? А де ваша сусідка? Так вона до матері поїхала. Коли? Вчора ввечері. А що сталося? Вбили її нареченого. Якого саме? Ну, ви, дівчатка, даєте. Якого саме? Ну, Аркадія Новосьолова. Як? Це не може бути. Ну, ось так. А ви її давно знаєте? Та років 10 вже, з 48-го року. Це Олена Разинкова, 23 роки. На 12 років молодша за вбитого. Працювала в ательє за клініцею. Зі слів подруги Тетяни Оверченко, з Аркадієм познайомилася там же. Минулої осені чоловік прийшов підігнати в ательє брюки і помітив ефектну білявку. Почав красиво залицятися, чим зачарував дівчину. Ну, а що ж її колишній наречений? Петька? Так вона кинула його. Ідіот рідкісний. А детальніше можна? Та замучив її своїми ревнощами. Головне, пив за її рахунок, їв, одягався, паразит. Ясно. Та що вам ясно? Він дурний. Лінка через нього стільки сліз пролила. А ось Аркадій — це інша справа. Угу.
А де живе цей Петька? Колишній наречений Олени працював у вартілі художнього промислу «Сувенірник». Виготовляв дерев'яні шкатулки. Дреса... Я дреси не пам'ятаю. Ми колись проходили до нього. А в нього прізвище Проценко. А як мені знайти маму Олени? У першотравневому. Їх дід сліг там 2 роки тому, вони переїхали до села. Я телефончиком скористуюся? Так, ну вже ж. Слідча Врамець. Слухаю. В село. Ну, давай. Угу. Тримай мене в курсі. У селі Олена не з'являлася. Мати дівчини повідомила, що дочка до неї найближчим часом не збиралася. З села Першотравневого оперативник поїхав на місце роботи Олени в ательє МОД. Начальниця повідомила, що дівчина взяла 3 дні за свій рахунок. Сказала, треба допомогти матері по господарству. Але, як уже відомо, до села Олена не доїхала. Зникла. Дівчину могли вбити так само, як і її нареченого Аркадія Новосьолова. Надвечір на руках сищиків була адреса Петра Проценка. Її дали в артілі «Сувенірник», де Петра також не було вже кілька днів. Я Петро. Що вам треба? Весело тобі? Не скаржусь. П'єш, гуляєш, солоденьким заїдаєш. А що таке, в чому справа? Аркадія Новосьолова вбили. У сквері Кірова йому перерізали горло. А ти йому погрожував? Я? Ні. У нас є свідки. І Лена кудись зникла. Може, ти її теж порішив? Ревнивець? Аркадія вбили? Це правда? А ось і Лена. Заспокойтесь, дамочка. Пізно ридати. Що? Що ти на мене так дивишся, а? Де ви були ввечері? Тут. Неправда. Повинно ходив. Тебе не було цілих 2 години. Я тобі цукерки шукав, по грильяж тобі ходив, півміста оббігав. В магазині було зачинено, взяв в кафе з націнкою. І кров на одязі є. Та це ще після бійки. Збирайтесь, перевіримо. І ви, дівчина, також. Петра Проценка затримали. Його верхній одяг відправили криміналісту на експертизу. А Лена залишилася давати свідчення у прокуратурі. Все-таки я не вірю, що це Петя. Буквально годину тому ви казали, що це він. Та то я з опалу. Убивці різні бувають. Розумієте? Слабкий. Боягуз. Позливатися, погніватися він майстер. Але вбити... Чого ж до боягуза втекла? Бо люблю! Прийшов до мене. Побачила його рани та й пожаліла. Але я, здається, знаю, хто міг Аркашу вбити. І хто ж? До нас біля перукарні підійшов якийсь Гришаня. І я його ніколи не бачила. Гришаня! А що це ти від мене ховаєшся? Я й не ховаюся, Аркаша. Через пару днів віддам. Не підганяй. Мені здається, цей Гришаня позичав у Аркадія гроші. Скільки? Не знаю, але я зразу сказала Аркаші, що цей Гришаня виглядає як справжній вбивця. І я за нього хвилююсь. А що ж Аркадій? Сказав, що в мене від голоду фантазія розігралася, і ми пішли в ресторан. Гришанячка, ти мене деколоном присни. До баби їду. Ша, бо щось відріжу, тоді не пришию. Останній штрих. Ха. Баба-то хоч красива. Лілька з привозу. Хороший смак. Все. Гуляй вальсом до своєї ліки. Дякую, Гришанечка. Мерсі.
Поголитися хочеш, начальник? А ти, виходить, Гришання, цирульник. Ну, власне, завпер у карні. Велика людина. Аркадія Новоселова, знаєш? Ну, припустимо. Оперативник повідомив, що Аркадія Новоселова знайшли з перерізаним горлом у сквері імені Кірова. Ймовірно, ножем або небезпечною бритвою. А я тут до чого? А до того, що боржок у тебе перед ним був. Ха. Тобі дуже смішно? Зараз поїдемо в прокуратуру. Там посміємось. Збирайся. Значить так, Григорій Ілліч. Мене цікавить вечір 13 березня. О, Григорій Ілліч. Зразу видно інтелігентні люди. З вами приємно працювати. Коцюба, на запитання відповідай. Відповідаю. Підбив касу. Вийшов на початку 8-ї. Додому 9-й причапав. Свідки є? Є. Шавки бродячі. Поки йшов, обгавкали з ніг до голови. Шавок у суд не поведеш. Немає в тебе алібі, перукар. Аркадія, звідки знаєте? В 44-му році в шайці одній кінтувалися. Тільки його тоді звали інакше. Як же? Льошка. Філатюк. Шайка, в якій були Гришаня та Олексій Філатюк, промишляла пограбуваннями. Я сів у 44-му, а йому підфартило. Коли Гришаня звільнився, Філатюк уже став Аркадієм Новоселовим, працював інспектором у відділі праці в обласній профспілці. Чужі документики прикупив? Солідна людина з жирним портфелем. Під бритву до мене сідав майже щодня. Скільки ви йому заборгували? Жартуєте? Я сам кому хоч позичу. Це він про свою шкатулочку Фаберже питав. Фаберже? Так, з награбованого. Був у Аркаші золотий запас, завдяки якому він жив як кіт у маслі. А що за шкатулочка? Є у мене одна знайома генеральша, бита баба. Антикваріат збирає. Живе, як у кращих домах Парижу та Лондону. Ну, в неї не хата, а музей. Їй скинути хотіли. За тиждень до вбивства Аркадій попросив Гришаню показати шкатулку його знайомій генеральші, шанувальниці антикваріату. Аркадій чув, що вона збирає вироби Фаберже. На кришці мініатюрної коштовної шкатулки посередині був вензель імператора Миколи II, інкрустований камінням. Генеральша загорілася покупкою, але все-таки вирішила спочатку показати експерту. І той оголосив вердикт – чудова підробка. Шкатулку видало сумнівне клеймо. От і всі діла. Аркаша запитав. Я шкатулочку й повернув. Процедуру ви знаєте? Ваші слова треба перевірити. Знаю. Не пацанчик. Пішли. Сержант! Значить так. Треба звернутися в архів. Знайти всю інформацію про цього Філатюка Олексія. І ще, на квартирі вбитого ми золото не знайшли. Думаєте, Гришаня збрехав? Я думаю, що треба з Леною поговорити. Може, вона щось згадає. Лен? Ой, ось тримай. Каша манна з молоком, як ти любиш. Давай. Не хочу. Ну... Це через мене Петро Аркашу вбив. Ну, знов ти завела. Здравствуйте, дівчата. Здравствуйте. Лена, я до вас. Я піду. Лена, потрібна ваша допомога. Нам стало відомо, що Аркадія зберігались коштовні речі. Так, зберігались. Родинні коштовності. Йому ж спадщина перепала. Зараз. Лена показала оперативнику великий золотий перстень зі смарагдом. Подарунок Аркадія. Я його так ні разу і не вдягла. Тільки для фотографій. Чого так? Та я в ньому як купчиха якась.
Та й не модно. А ви не знаєте, де він міг їх ховати? В квартирі ми нічого не знайшли? Ні. Можливо, у сараючку у дворі. А там у кожної квартири є своя комірка. Сарай навпроти будинку який? Угу. Там Аркаша постійно зберігав якісь старі інструменти та речі. Ну, що там у нас? Ну, по-перше, слід від чоловічого взуття. А по-друге? Спробуй підняти. Я думаю, що під цією дошкою є якась ніша. Допоможеш? Під дерев'яною дошкою сищики знайшли невеликий погріб, на дні якого лежав металевий ящик. Важкий, зараза. Так, так, туди. Так, зараз. Відкрий, будь ласка. Пусто. Нічого. Я спробую попрацювати. Може, знайду чиїсь пальчики. Наступного дня криміналіст підготувала експертизу. Згідно з нею, слід від чоловічого взуття на дерев'яній дошці комори належав Миколі Кішману, сусіду, який виявив тіло Аркадія у сквері. А на кришці металевого ящика був фрагмент відбитка великого пальця його правої руки. Сищики провели обшук у квартирі Миколи, але коштовностей не знайшли. Тому вирішили оглянути його комору, що знаходилася поруч із коморою вбитого. Послухайте, ми ж сусіди були. Аркадій міг вільно у мою комору заходити, я до Аркадія. По-сусідськи все. Ви що там з ним, у хованки грались чи що? Ні, ну чому в хованки? Знайшла. Допоможеш? Мішок з коштовностями Микола сховав у діжці з мотлохом. Так. Ого, а ти казав. І шкатулочка з вензелем тут. Я не знаю, звідки ля це. Може, це Аркадій мені підкинув. А, з моргу, напевно, прибіг. Чи що? Ну, у вас і гумор. То у вас собак на помаду пускає, то з морга хтось прибіг. Добре, пожартували й годі. Зараз поїдемо до слідчого. Добрий день. Архів? Слідча Времець. Я робила запит на Олексія Філатюка. А є щось? Поки нічого. Добре, будемо чекати. До побачення. Галина Степанівна, приймайте голубчика. Проходь сюди. Знайшли у цього гаврика коштовності, на все життя б вистачило. І, до речі, шкатулка там теж була. Ну що, Микола, будемо зізнаватись? Ну чому? Ну не прикидайтесь. Ви пішли на вбивство заради заволодіння коштовностями Аркадія. Ну все проти вас. Відбитки, сліди від черевика. І, до речі, ви перший, хто побачив труп. Ну який сенс ухилятись? Слухайте, а чого ви не цікавите, звідки в нього оті ці цяцьки? А ти зараз про себе краще думай. А я про себе завжди думаю. Якщо треба, я все розповім. Два тижні тому Микола спустився в комору по квашену капусту. У мене там діжечка стоїть і така капустка. Я її сам квашу, вона з хріном. Такої її береш, вона тече. Слухай, ми тебе тут не про капусту з хрінцем питаємо. Так оце ж важливо. О! Аркаша, привіт. Коля, чого так пізно? А ти знаєш, картопельки зварив. Тюлечка є, зараз думаю, капусточки собі візьму і схрумаю. Тобі його цепать? Ні, дякую, мене з минулого разу залишилось. А я з радістю схрумкаю. А ти чого тут? Картопель набрати. Розумів. Я набираю капусточку. І чую, так прислухаюся. Судячи зі звуків, що лунали з сусідньої комори, картоплю Аркадій не набирав, а робив щось інше. Такий, знаєте, металевий звук, такий тук-тук, тук-тук, тук-тук. Ну, картопля так же не може тюкати.
Крізь отвір у стіні було добре видно металевий ящик, наповнений золотими прикрасами, антикварними виробами і дорогим посудом. Дивлюся уважно, а він якусь таку залізну коробку щось відкрив, закрив і заховав. А наступного дня я вже знайшов мертвим у сквері. Аркадій, Аркадій, надо, Аркадій, ділитися. О, надо ділитися, Аркадій. Пошли, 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 пошли. Пошли, пошли, молодець. Молодець, Аркадій. Відчепи у нього ці ключі. Один від дверей, другий від того залізного ящика. А потім вже ввечері все до себе забрав. Ну і що ти збирався з цим робити? Може солити як капусту чи що? Чому солити? Ну, поїхав би на курорт. У мене ж подагра полікувався, жінкою там познайомився, в ресторан би повів її. І заради цього ви пішли на вбивство? Та не вбивав я Аркашу, ну скільки ж можна вам казати? Так, це? Все, закінчили. Підписуємо протокол і в камеру його. В одеському сквері імені Кірова виявили мертвим начальника відділу праці обласної ради профспілок Аркадія Новосьолова. Чоловіку перерізали горло, у кишенях одягу знайшли гаманець з грошима і зв'язку ключів. Слідство встановило, справжнє ім'я загиблого – Олексій Філатюк. Під час війни промишляв пограбуванням та розбоєм. Жив на широку ногу за рахунок поцуплених золота та антикваріату. Сищики знайшли схованку, де Новосьолов зберігав награбоване, але там було пусто. Вони припустили, що чоловіка вбили через коштовності. За відбитками пальців встановили ім'я злочинця – Микола Кішман, сусід убитого. Під час допиту чоловік запевняв – коштовності взяв, але Аркадія не вбивав. Тим часом в архіві знайшлися документи на Олексія Філатюка. Слідчому вдалося ознайомитися з ними і навіть зняти фотокопії. На фото худий Філатюк, здається, зовсім не схожий на випущеного Аркадія Новосьолова. Але якщо добре придивитися, можна знайти безперечну схожість. Філатюк був у банді «Сіні Ліхтера» у розшуку з 1940 року. Прізвисько відповідне – Соловей Розбійник. Свист Філатюк використовував як умовний сигнал під час нападів і грабежів. Перед самою окупацією Одеси заліг на дно, подався до рибальських селищ. Далі про нього нічого не відомо аж до 44-го року. Повернувся до міста, скоїв кілька гучних злочинів. Вважалося, що загинув у 44-му під час спроби втечі. Ідентифікували за одягом. Знаєш що, я думаю, що найімовірніше, що замість себе наш Соловей Розбійник підклав тіло якогось Аркадія Новосьолова і просто жив за його документами. А це що? Що там? Листопад 44-го. А ну-ка. Так. Пум-пум-пум-пум. По вулиці Південній сталося вбивство. Жертва артистка оперного театру, громадянинка Верченко Лариса Луківна, 1912 року народження. Убивця, що там перерізав жертві горло, а потім знов заліг на дно. Ймовірно, мотивом стало пограбування, ну, звичайно. За описами свідків, це був Олексій Філатюк на прізвисько Соловий Розбійник. Угу. У жертви залишилась малолітня донька Тетяна, 9 років. Тетяна. Угу. Верченко. А що? Це ж подруга нареченої вбитого. Так. Точно. Чекай. Оце так збіг. Збіг, кажеш? Так. А давай не навідуємося до цієї Тетяни.
За запитання ж грошей не беруть. Угу. Так, Лен, заходь. Таня, здравствуйте. Здравствуйте. Можна? Так, заходьте. Слідчий звернула увагу на прості олівці і небезпечну бритву на столі Тетяни. А нащо вам стільки олівців? А я практику проходжу в проєктному інституті. Мені раз на тиждень треба точити олівці на весь відділ. Небезпечною бритвою? У мене просто добре виходить. Ясно. А скажіть, де ви були вечір убивства Аркадія Новоселова? Дома була. Дивіться. Ми отримали доступ до деяких архівних документів. І ми знаємо, що вашу маму вбив Олексій Філатюк. Він же Аркадій Новоселов. Експерти встановили, що його вбили або гострим ножем, або небезпечною бритвою. І врані знайшли графітовий пил. Нам доведеться провести у вашій кімнаті обшук. Не треба обшуку. Це я зробила. Але я не навмисно зробила це. Так, давайте по порядку. У грудні 44-го ми з мамою повернулися з евакуації. І нам дали кімнату від театру. Мама Тетяни ще до війни співала в Одеському оперному театрі. Я сильно захворіла. Мама ходила міняти прикраси свої на їжу, на яйця та молоко. Наймовірніше, тоді Соловей розбійник і примітив жінку з коштовностями і простежив до самого будинку. В той вечір я себе особливо погано відчувала. Але я так чітко пам'ятаю цей спист. Я до сих пір його не можу забути. Дівчинка чула все, як убивця вимагав віддати йому прикраси, як мати благала не вбивати. Я тоді лежала в ніші за шторкою. Певно, він подумав, що вдома нікого нема. А минулої осені я знову почула цей свист. Доброго ранку. Доброго. Що я сфальшував, чи може... Чи може ви в прикмети вірите? О, я бачу, ви вже познайомились. Ні, Ліночка, ще не познайомились. Тоді я вас познайомлю. Це Танюша, моя найкраща і єдина подруга. Дуже приємно. А це Аркадій, справжній чоловік. Ліночка, ну ти мене присоромила. Дівчатка, може кави? Та можна. Я думала, що мені здалося. Тому що мені будь-який свист нагадує смерть матері. Але потім я зрозуміла, що я не помилилась. І що перше враження найправильніше. Привіт, зайнята. Туманність Андромеди читаю, ледь вихопила в магазині, уявляєш? Ну ти відірвись на секундочку, тому що я хочу тобі похвастатись. Ну, давай, хвастайся. Ну як? Красивий. А де ти його взяла? Аркаша подарував. А він де взяв? Перестань такий немагазинний. Видно, що рідкісний. А? Я теж так спитала. Сказав, що родинні коштовності, уявляєш? Можливо, він якийсь князь або граф? Угу.
Граф, це було паскудною брехнею. Я одразу побачила, що це мамин перстень. Ось якраз він їй дістався за спадком. Добре, як усе сталося? Я знала, що він повинен був вертатися з гуртка через сквер. Просто він постійно так ходить. Тетяно, а що ви тут одна робите? Я таки на вас чекаю. Я знаю, хто ви такий, тому відчепіться, будь ласка, від Лени. А Лена знає про цю умову і взагалі, що ви тут? Ні, не знаю. Але я їй розповім, звідки у вас перстень. Тому що це не ваша родинна коштовність. Звичайно, я його купив з рук. А Лені розповів цікаву легенду, вона їх так полюбляє. Знов брешете, так? Цей перстень моєї мами. І ти вбив її. Я тебе за свистом впізнала. Ех, ти ж тварівка. Я тебе зараз... Ви бритву навмисно взяли? Ні. Я просто точила олівці на роботі, все. Добре, у мене все. Тетяну Верченко засудили до 8 років позбавлення волі. З тюрми її чекала вірна подруга Олена Разинкова. На цей момент вона вже була одружена з працівником обкому. Дочку назвала Тетяною. Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Ти що, тюльку припер? Я не тюльку буду ловити. Слухай, батько, клешня краще. Я буду на тій ловити. Візьми краще цю. Вона легша, тут і катушка інерційна, бери. Я ось там за кущами буду ловити, там краще місце. Ага. Іди, іди. Рибак, багато ти там наловиш. Самостійний. Тато! Ага. Тато! Батько згадав щось рано. Тата, йди сюди! Іди сюди, швидше! Та що там трапилось?
Що там? Що ти там вже знайшов? Відійди! Відійди звідси! Не дивись! Не дивись, кажу, відійди! Батько, може живий він? Ні, не живий. Який живий? Лютий 1974 року. На березі сухого лиману неподалік Одеси знайдено труп молодого чоловіка. Сумнівів не було. Це вбивство. Шию перерізано, губу розбито, а під нігтями – епітелій та кров. Схоже, перед смертю чоловік з кимось бився. В кишенях знайшли жіночий перстень з рубіном, гаманець з грошима, а на зап'ястку – хороший годинник. Очевидно, пограбування не було метою вбивці. Сищики помітили – абсолютно весь одяг загиблого імпортний. Брюки, туфлі, легке пальто – в такому одязі на риболовлю не їздять. Тіло явно привезли до лиману. Незрозумілим залишалося те, чому злочинець не довів справу до кінця. Не скинув труп у воду. Може, цього плавало, повіяв вітер, і його до берега прибило. Поглянь, де труп. Він точно не був у воді, інакше розпух би. Ну і в гаманці б усе розмокло. Все одно не розумію. Чого б не було скинути його у воду? Може, злякав хтось? Може, допоможеш? Давай. Ну, якщо був свідок, то чого він тоді не повідомив у міліцію? Ну, також правильно. Час смерті скажеш, розумниця. Годин 8-10. Помер швидко. Пошкоджена сонна артерія і гортань. Знаряддям убивства став невеликий, дуже тонкий і гострий ніж. Ймовірно, скальпель. Здається, ім'я вбитого є на квитанції. А це квитанція з хімчистки. А я таку знаю, це з Пролетарського бульвару. Отже, одесит. А вже ж. Когось тутешніх є такі шмотки. А звати покійника Володимир Молдованов. Хто ж тебе сюди привіз, Молдован? Саш, підійдеш? Так. Хвилинку ще. На лацкані мохерова борса, червоного кольору. Вбитий носив шарф. І що? І що? Шарфа ніде нема. Думала, може, буде цікаво. Добре. Я кличу санітарів. Давай. Кажи. Сліди від протекторів бачиш? Свіжі. Може, ти хто знайшов цілу, хто сюди підвіз? Ну, не думаю. Ці хлопці тутешні, пішки прийшли. Судмед каже, трупу 10 годин, а слідам протектора? Ну, десь також. От і добре. Буду ще до хумору сказати. Міряй кулю, я в хімчистку, а потім в прокуратуру. Убивством чоловіка зайнялася прокуратура. Справу прийняв слідчий Духов. Убитого хімчистів пізнали. Це Володимир Молдованов. Сказали те, що ми і так знаємо. Чоловік видний, одягається в імпортне. Адреса є? Ображаєте. Переулок Кренкеля. Хочу туди поїхати. Звісно, поїдеш. Тільки у нас сліди від машини на березі, так? Так. Певно, вбитого на ній привезли. Ну, і що за машина? Петро Степанович сказав, що то були «Жигулі». І на протекторі є явні дефекти. Які дефекти? По краях зношення малюнку доволі сильне. Ну, це вже щось буде з чим порівняти. Їдь. Куди? Провулок Кренкеля. Сар. А ви до кого? Здравствуйте, міліція. Володимир Молдованов тут проживає? Так, це мій чоловік, тільки його зараз немає вдома. Вибачте, у мене на кухні там. Скажіть, ваш чоловік ночував вдома? Ні. Чого ви питаєте? В чому, власне, справа? Марина Романівна, тут така справа. Гляньте на це фото.
Це ваш чоловік? Що сталося? Його вбили. Хто це зробив? Ми якраз над цим працюємо. Скажіть, де Володимир провів цю ніч? На роботі. Він працює. Він працював товарознавцем в магазині взуття. Вчора вдень я зателефонувала йому, і він сказав, що в нього недостача, він залишиться на роботі. Доброго дня. Доброго дня. А ви хто? Міша, це з міліції. Це Міша, мій син. Мам, що сталося? Володю убили. Мам, то як? Ви пробачте, але я маю до вас декілька запитань. Так, так, я розумію. Скажіть, де ви були вчора з 8 до 11 вечора? Я? Ви і ваш син. Я вдома була, а син гуляв. Вибачте, мені в туалет, можна? А що він? Він Володі не рідний, але стосунки у них були хороші. Син Володю навіть татом називав. Я скористаюсь вашим телефоном. Будь ласка. Слухай уважно, готуйся до розмови з мінтами. І ще я тобі нічого не казав. Все добре? А ваш телефон спарений? Так. А де другий? В кінці коридору. Вибачте, в мене на кухні плита. Слухай, я більше нічого не знаю. Все, давай, давай. Розмова не закінчена. Ходім. Давай, давай, проходь. З ким ви розмовляли? З Олегом Писаренко. Хто такий? Мій товариш. Друг сім'ї і мамин колишній підлеглий. Про що ви його попереджали? А чиї це ножі? Мої. Я вчуся в художньому училищі на третьому курсі. А що таке? Вашому чоловіку перерізали горло дуже гострим лезом. Знаряддя вбивства не знайшли. І що? Тепер треба дитину звинувачувати? А чого ж він в мовчанку грає? Міша, якщо ти щось знаєш, кажи. Кажи давай. Вчора в обід я пішов в магазин до Олега. Він там залишив плащ поміряти. Ну? І біля магазину мамин Володя і Олег кричали одне на одного. Вали звідси, до жорстки хрена! На себе подивись, жопою на двох стільцях сидиш. Все сказано. Мужики! Олексійович! Володимир Григорович! Стерва! Ну не треба! Ще раз тебе тут побачить, падло, вб'ю! Навіщо? Отже, ти думаєш, що Олег помстився маминому чоловіку? Ні. Тоді навіщо ти його попередив? Ви знали про бійку? Ні. Звідки? Я телефонувала Володі в день на роботу. Він сказав мені про недостачу, про бійку нічого не казав. Як ви думаєте, в чому причина сварки? Навіть не можу уявити. На березі сухого лиману Одеської області рибалки знайшли труп чоловіка з перерізаним горлом. Розбита губа і кров під нігтями свідчили про бійку. Та у кишені знаходились гаманець та жіночий перстень з рубіном, що свідчило, ціль убивства – не пограбування. За допомогою квитанції з хімчистки встановили особу загиблого – Володимир Молдованов, товарознавець взуттєвого магазину.
Михайло, пасинок Молдованова, повідомив, що напередодні став свідком бійки відчима з його приятелем Олегом Писаренком. Причини сутички він не знав. Олег і Володя товаришують ще з інституту. Вони працювали разом. Ви можете спитати в будь-кого з колег. Володя, він хороший. Спитаю. І останнє. Цей перстень ми знайшли в кишені пальто вашого чоловіка. Він вам знайомий? Криміналіст каже, що в нього німецька проба. То воєнний, може трофейний. Ні. Я вперше його бачу. Можливо, чоловік хотів зробити мені подарунок. Що за реакція? А, нічого. Просто подарунок. Це якби мама Володі завжди робила подарунки, а він приймав. Міша, ну чого ти так? Скажіть, де можна знайти цього Олега Писаренка? Він працює в Торгзіні заступником директора. Перші торгзіни в СРСР з'явилися в 1930 році. Це були філіали Всесоюзного об'єднання торгівлі з іноземцями. Але вже в 1936 році структуру ліквідували. Однак магазини з такою назвою залишилися у великих портових містах, таких як Одеса і Жданов, нині Маріуполь. Тут отоварювалися виключно моряки, які розраховувалися чеками Зовнішекономбанку. Сюди приносили свої чайові бармени радянських круїзних лайнерів. Літом і зимою завершує плавання этот крупнейший пасажирський теплоход. Після здавання чайових за рейс бармен міг розраховувати на 10-ту частину від загальної суми. Звісно ж, не у вигляді валюти, а все тими ж чеками. В одеському торгзіні продавали іноземний, частіше фінський, НДРівський або угорський дефіцит. Мати знайомого, вхожого до торгзіну, вважалося престижним. Під магазином зазвичай чергували скупники чеків. Рублями їх брали 1 до 10. У легендарному магазині «Торгзін» раніше працював і Володимир Молдованов. Займав там дуже скромну посаду. Потім пішов на підвищення. Став товарознавцем у магазині «Взуття». За стрімку кар'єру Володимир був вдячний своїй дружині, яка керувала Одеським міським відділом торгівлі. Сищики дізналися про це від колишніх колег убитого, а також про те, що Володимир справді був у хороших стосунках з Олегом Писаренком. Що стало причиною сварки, ніхто не знав. Писаренко нічого зрозумілого слідству не повідомив. Алібі на момент убивства у нього не було. Хоча підозрюваний переконував, того дня з Володимиром він більше не зустрічався. Вірити затриманому на слово сищики не збиралися. Тим паче кров Писаренка збігалася за групою зі зразком, знайденим під нігтями вбитого. Ну так, кров моя і в Орсаної Голацькині з мого шарфу. Але ж ми з ним щепилися в обід. А коли ви казали, його вбили? Увечері. Ну, от не сходиться. Громадянин Писаренко, ви нам алібі дайте і питань до вас не буде. Я не хочу розказувати, де я був увечері. Чого перед бійкою він назвав вас Дон Жуан? Це ми дізнались від пасенка вбитого. Ой, ну це довга історія. А знаєте, ми не поспішаємо. Я можу втратити роботу. Ще сісти. То розкажете, чи... Та ні, можете не розповідати. Доказів вистачить, щоб ви сіли років так на 8. Добре. Розповідаю. Минулої весни до мене підійшла дружина Володі. Марина Романівна? Завідачка міського відділу торгівлі. Саме вона. З дуже дивним проханням. Яким? Мені треба було звабити її племінницю і зробити це так, щоб це побачив її чоловік Володя. Продовжуй. Я кажу, дуже дивне прохання. І дівчина така трохи дивна. Поясни.
Ну, вона якось не дуже мене хотіла. Одного разу прийшла до мене ввечері. І раптом через хвилин 5 починає збиратися йти додому. Я дзвоню Марині, кажу, так, ти так. Дівчина збирається йти додому, що робити? Ну, Марина мені каже, ти їй там снодійного підсип, роздягни її. Нащо? У мене така сама реакція була. Але ж ну, я не можу Марині сказати ні. Я їй дуже вдячний, вона дуже багато для мене зробила. І одне її слово, і, ну, я від неї залежний. Але зранку я зрозумів, нащо це все було. Після виконання прохання Писаренко ліг спати, а ближче до півночі у квартиру несподівано заявився Володимир Молдованов. І сказав, що Марина просила його забрати документи, і він побачив, що в мене Ніна. Гадаєш, Марина навмисно все це підлаштувала? Аби побачила, з ким ти спиш? Що далі? А далі нічого. Ну, якось все згасло. Скільки місяців пройшло. І тут, позавчора, підходить до мене Володя. Питає, чи було в мене щось із племінницею Марини, чи ні. Я йому кажу, що ні. Ще якось там пожартував. А він чи то якось не в гуморі був, чи є. Я якось пожартував погано. Він почав руками махати. І? Ну що, ну, мабуть, йому ця дівчина якось до душі припала. А мені ж якось бажання помститися в мене немає, тому що я її сам начудив. Зрозуміло, ти що алібі в тебе немає. Та є в мене алібі. Ну, просто, ну, якщо без протоколу. Набридло. Та я у однієї подруги був, але я не хочу світити її ім'я, тому що я хочу одружитись на іншій. Пиши ім'я, телефон, з ким був. Може, спочатку краще її попередити? Пиши. Гаразд, пишу. Дивні стосунки були в нашої жертви з його дружиною. Сходи ще раз до цієї всесильної Марини Романівни, а перед тим подзвони в магазин взуття і дізнайся, чи було там недостачі. Зрозумів. Все написав, можете перевіряти. Алібі Олега Писаренка підтвердилося. Вечір убивства чоловік провів у компанії старої знайомої. А вбити Володимира Молдованова він не міг. Це інструменти мого сина. Для різьби по дереву. Угу. Ви взагалі чого? Чого? Того, що в магазині взуття ніякої недостачі не було. В день вбивства ваш чоловік взяв відгул. Ви не знали про це? Ні. Я думала, в нього від мене секретів немає. Що? Чого ви посміхаєтесь? Ми знаємо, що ви попросили Олега позалетятися до вашої племінниці. А це тут до чого? Ви про Ніну? Так, про Ніну. Ніна – донька мого двоюрідного брата. Він рано помер. Я забрала дитину з села, влаштувала в інститут. Хотіла допомогти якось налагодити особисте життя. Що тут кримінального? Ви попросили Олега дати їй снодійне. А потім роздягнути її. Та ви що? Це був жарт. Я пожартувала. Олег що, сприйняв це серйозно? А от ми думаємо, що ви прирівнували свою племінницю до свого чоловіка. Це якась нісенітниця. Володя мене любив. А я вибачаюсь. Яка у вас машина? Жигулі. А це вам нащо? Розумієте, є ймовірність, що саме на Жигулях привезли тіло вашого чоловіка до лиману. Принаймні, сліди протекторів були саме від Жигулів. І що вам від мене треба? Нічого особливого. Ми хочемо знайти вбивцю. Але зараз я хочу, щоб ви відвели нас в свій гараж, і я огляну вашу машину. Добре. Зараз я одягнуся, і ми підемо. Дуже дякую. Сподіваюсь, ми проти неї щось знайдемо.
Не хочеться цю Мегеру просто так злити. 100%. Це сліди протектора, що залишилися на місці, де знайшли тіло Володимира. Тут добре видно дефект зношення малюнка на краях бігової доріжки. А це протектор автомобіля Марини Молдованової. На них дефекту немає. Сищики вирішили працювати в іншому напрямку. У магазині взуття, де працював Володимир, ніякої недостачі не було. У день загибелі Молдованов взяв відгул. Що він планував робити, з ким зустрічатися і чому збрехав дружині, залишалося таємницею. Сищики дізналися про племінницю Марини Ніну Северинську. Адже саме вона стала причиною бійки між чоловіками. У деканаті медичного інституту сказали, що дівчина ще у вересні взяла академвідпустку за станом здоров'я. Слідчий Духов поїхав до батьків дівчини у село Березань. Добрий день. Що нам? Слідчий Духов, прокуратура. Доброго дня. Так, а ну йди сюди, йди сюди. Ти що вже наробив? Це не він. І не він. Сюди. Я стосовно вашої дочки. Так. Старшої Ніни. Фух. Ну, якщо стосовно Нінки, я спокійна. Слухай. Ви в курсі, що Ніна вже понад 4 місяці не навчається в інституті? Взяла академвідпустку, то може вона тут, вдома? Нінка? Не навчається? Скажете таке. Я вранці був у деканаті. Інформація з перших вуст. Коли ви востаннє її бачили? Бачила. Давно. Писала вона мені. Десь місяць тому останній лист прийшов. А зворотня адреса? Гуртожиток, зворотня адреса. Все як було. Слухайте, а може ви щось переплутали? Ну, Нінка, вона ж мене розумна. Вони за дітьми скільки років гляділи. За братами, за сестрою, за дідом, інвалідом війни. Дід фронтовик? А в Німеччині був? О, що? Погляньте сюди. Це довоєнна німецька прикраса. Знайома річ? Це ж дід Нінці подарував. Вона його ніколи не знімала. От такої. Послухайте, може, Ніна писала чи розповідала комусь про стосунки зі своєю тіткою або її чоловіком Володимиром Молдовановим. Може, про якісь неприємності казала? Ні, вона навпаки писала, що щаслива, що, мовляв, усе налагоджується. А я можу поглянути на ті листи? Я поверну. Ходімо, ходімо, до хати, вони десь там, десь там. Ходімо. Того ж дня слідчий Духов пішов до відділення гінекології 4-ї міської лікарні. Саме там, згідно довідки з деканату, лежала Ніна з діагнозом аднексит і перитоніт. Сиротинська Ніна була у нас 2 тижні тому. Северинської не було. Ну, подивіться ще раз уважно. Знаєте, медики як пишуть, почерк нерозбірливий і все. Я вже тричі дивилась. Ви хочете, схожу ще в реєструтуру подивлюся, може там картка є. Буду дуже вдячний. Станіслав Вікторович, можна вас на секундочку, будь ласка? Що там, Маша, у мене сьогодні відгул. Я знаю, вибачте, будь ласка. Тут чоловік, він з прокуратури, шукає нашу пацієнтку, Ніну Северинську, але в мене в журналі такої немає. Ну, немає, то й немає, чим я поможу? Ви все ж таки пошукайте картку, а до вас буквально кілька питань. Подивіться, по пам'яті, може, згадаєте, проходила ця дівчина у вас лікування? Ну, обличчя ніби знайоме. Хоча, точно, у дівчини на 13-му тижні стався викидень. А виписалася вона десь 2 місяці тому. Так, а цей чоловік приходив до неї? Просто ви кажете викидень, а в деканаті мені сказали, що вона лікувала аднексит і перитоніт, а тут викидень. Ось, знайшлась ваша Ніна. Була у нас, чистку робила.
Ну все, я пішов. Мене дружина чекає. Закінчилось ускладненнями. Аденоксид, ендометрит. Так. Ну ось бачите, у карточці все є. А в журналі записів немає. Чому? Так, подивіться, цей чоловік, можливо, приходив до неї і щось передавав? Ні. Отже, вдова Молдованова не могла, правильно? Я цього не казав. Так а що ти казав? Я казав, що ніж, який я знайшов в її квартирі, не є знаряддям вбивства. І те, що протектори її жигулів... Все вони... ясно, не треба повторювати. Отже, проти вдови доказів немає, чоловіка її вбили. А дівчина, яка, ймовірно, була його коханкою, зникла. А чи не пов'язано її зникнення з вбивством Молдованова? І де її шукати? І чи потрібно її шукати взагалі? Ми гаємо час. Може, дасте сказати? Кажи. Коли ми сюди йшли, хлопці з району зв'язався з черговим. Ну? Знайшли труп жінки. Це все. Ти раніше не міг сказати? Мисливське господарство поблизу селища міського типу Саврань, 2,5 години від Одеси. 13 лютого працівник лісництва знайшов там труп дівчини. Оперуповноважений зв'язався з колегами, які виїхали на місце. Вони повідомили, що дівчина була молодою, на вигляд 20-22 роки, худорлявої статури, з темним волоссям до середини плеча і з родимкою на правій щоці. Опис точно збігався з зовнішнім виглядом Ніни. Привіт. На впізнання. Заходьте, Віра. Проходьте. Не зачекайте. Давайте. Це Ніна. Мені погано. У неї був цукровий діабет, так? Треба. Вам допомогти? Ні, я сама. Звісно, допомогти. Не знаю навіть, як їй сказати. Що саме? Незадовго до смерті Ніна народила. Причиною смерті, ймовірно, стала маткова кровотеча. Через що? Через цукровий діабет. Он як. Стоп, в картці записано викидень. Це було 6 місяців тому. Я не розумію, вона знову завагітніла, чи це були передчасні пологи? Не розумію. Судмедексперт повідомила слідчому Духову, що Ніна нещодавно народила. Дитина доношена. Про це свідчив стан органів. Тож я можу поставити запис у картці під сумнів. Як і слова завідувача відділення. Цікаво, що це за лікар такий, який побачив викидень там, де його не було. І мені цікаво. Так-так-так. Бачиш, Саня, Жигулі. Є хто? Валерій Павлович, мені здається, що в Радянському Союзі таких дуже багато. Багато, але це Жигулі. І знову здравствуйте, Станіславе Вікторовичу. Не кричіть, дитина заснути не може. Пам'ятаю вас. Що сталося? У вас є дитина? Так, дружина недавно народила. Я вас слухаю. Ніна Северинська, пацієнтка. Про яку ми розмовляли. Ну? Ми знайшли її мертвою. Бідна дівчинка. Чим я можу допомогти? Вона померла внаслідок великої крововтрати. Напевно, під час важких пологів. А що ви від мене хочете? Я взяв відгули, у мене дитина народилась. Ви мене чуєте? Чую, чую. У вас Гуманова, а на дворі ожеледиця.
А у вас дружина, робота, дитина. Геть новеньке. Де старішини? В сараї, але я не розумію, до чого. На березі лиману рибалки виявили тіло Володимира Молдованова з перерізаним горлом. Знаряддям вбивства, ймовірно, став скальпель. Сищики дізналися, дружина Молдованова Марина підозрювала чоловіка у зраді зі своєю племінницею, студенткою Ніною Северинською. У деканаті інституту повідомили, Ніна вже кілька місяців не відвідує заняття, хворіє. Але медичні документи у лікарні мали розбіжності. Лікар стверджував, що Ніна потрапила до їх закладу з викидним. Згодом у приміському лісі знайшли труп дівчини, який ідентифікували як Ніну Северинську. Ростин показав, що дівчина померла під час пологів, народивши доношену дитину. Викидня не було. Виникало питання, навіщо збрехав лікар? Де старішини? В сараї, але я не розумію, до чого. Хотілося б на них поглянути. Це що, обшук? Я не згоден. Ні, не обшук. Ні в якому разі. Просто цікаво, але поки що цікаво. Вам є що приховувати? Ні. Але давайте, якщо ви глянете і підете, то давайте покінчимо з цим скоріше. Тільки не кричіть. Стасік, все добре? А з гостями познайомиш? Здравствуйте. Здравствуйте. Сюди. Ось. Гума як гума. Звісно, гума. Шини в сараї мали помітний дефект. Зношений малюнок протектора по краю. Бачиш? Сліди шин саме з такою особливістю сищики знайшли біля трупа Володимира Молдованова. Та ви не поспішаєте. Почекайте. Цікаво. Ну? Що там? Скажіть, що на цій дачі хтось ще жінок живе? Дружина моя і все, я вам вже казав. А що? Волосся. І? Довге? Не розумію. Дуже схоже на волосся Ніни Суворинське. Послухайте, та мало де... Та не мало. Не мало. Забагато неприємних збігів для вас. Саш, дзвони Калінко, хай робить експертизу волосся і гуми. До садівничого товариства «Морське» відразу викликали криміналіста. Він підтвердив, малюнок протектора шин у сараї Станіслава Рибака точно збігався з малюнком гуми, сліди якої знайшли на березі сухого лиману. Волосина, яку теж знайшли тут, у сараї, за довжиною, кольором і структурою була ідентична волосю Ніни Северинської. Але найголовніше потрясіння було попереду. Посеред городу оперативник наткнувся на яму, де було заховано плаценту з пуповиною. Ну, плацента, так. І що? Дружина моя вдома народжувала, я пологи приймав. Валерій Павлович. Дивіться, що я знайшов. Ваші? Наскільки я розумію, такі речі заборонено виносити з медичних закладів? Списані. Ну, звісно. То що тут робила Ніна Северинська? Я пропоную вам розказати власну версію, бо суду і так вистачить доказів проти вас. Я визнаю свою провину і готовий написати щире зізнання. Краще подумайте, з ким буде ваша дитина. Петя, закінчуй тут. Добре. Продовжимо в прокуратурі. Давайте, заходьте. Ви сюди сідайте. А тут ваш стілець. Ну, розповідайте. У нас з дружиною дітей не було.
Я боявся, що дружина мене кине. Вона вихователька у дитячому садку. Любить дітей. Завжди мріяла. А я безплідний. Угу. Ми пробували брати дитину з дитбудинку, але у хлопчика було генетичне захворювання. Він прожив кілька місяців. У мене тоді нервовий зрив був. Я навіть у психушці лежала. І тоді зареклася брати дитину з будинку малюка. Розумію. Не знала, як бути. Я навіть думав про те, щоб запропонувати дружині шукати іншого чоловіка. Але тоді до мене на прийом прийшла Ніна. Термін 6 тижнів. Треба ще аналізи здати, я зараз напишу, яке саме. Так, не треба аналізи. Я просто не живу з батьком дитини, тому я хочу зробити аборт. Присядьте. Присядьте. Послухайте, Ніна, ви молода і, може, не все розумієте, але в житті може статися будь-що. Може, це ваша єдина вагітність. Так, ви мене не лякайте. У мене мати вон 4 народила. Буде ще. Зачекайте. Вибачте, мені просто треба йти. Я знаю, як вам допомогти. Присядьте. Присядьте, присядьте. Дивіться. Я запропонував їй виносити дитину для нас. За гроші. Ми створили всі умови для неї. І Ніна була щаслива. А потім, коли живіт стало видно, приїхала жити до нас на дачу. Для інституту я зробив довідку, що дівчина в стаціонарі. Все було добре. Але за 2 тижні до пологів Ніні стало погано. Почався гестоз, підвищився тиск. Вона зізналася, що у всіх в її сім'ї був цукровий діабет. 6 лютого ввечері чоловік на роботі затримувався в операційній. А я телефон обірвала, бо мені не води відійшли. Стас вже приїхав. Ой, чому так боляче? Та я не знаю. Тихо, тихо, все добре буде, Стас же тут. Стас! Швидше, тут же голівку видно. Стас, подивись, скільки крові. Тримайся, тримайся. Вони всі вдома. Кровотеча. Сині набрики. Давай, давай. Дитина не постраждала. От Ніна померла через 20 хвилин після пологів. Але я вам відповідально заявляю, як лікар, що навіть у відділенні їй би не допомогли з таким діагнозом. І ви просто так позбулися тіла? Зі спокійною душею. Не зі спокійною, не кажіть так. Скажу чесно, ми сперечались. Я був за те, щоб тіло втопити. А Наталка казала, що мати нашої дитини має бути похована. Ми 2 дні не могли домовитись. Потім чоловік виніс труп у сарай. І тут в Ніну приїхав батько її дитини. Володимир Молдованов. Так. Вона на нього, Вовочка, казала. Це було 8 лютого, після обіду. Коли взяв в магазині відгул, день убивства. Але смерть настала ввечері. Чого ви кажете після обіду? В день він теж приходив до нашої фіртки. Шукав Ніну. Сказав, що листа отримав, а зворотня адреса наша, нашої дачі. Ну, я якось викрутилась. Але він, мабуть, не повірив.
повернувся вночі. Я, на жаль, був на роботі. Я не знала, хто прийшов. Зрозумійте мене правильно. Ніч. Тут взимку нікого. Я сама вдома, з грудничком. І тут бачу, як хтось крадеться до нашого сараю. Я взяла у чоловіка скальпель і пішла. Тут робите? Я ж вам все сказала. Тут перстень Ніни. Чия це рука? Що тут сталося? Я не знаю, про що ви кажете. Розумієте? Ми вирішили, що і тіло Володимира, і тіло Ніни треба залишити так, щоб їх знайшли і поховали. Ми не хотіли, щоб так вийшло. Того чоловіка в кишені був лист, я його... лист від Ніни. Я його прочитала і потім спалила. Ви можете казати все, що завгодно. Тепер це не має значення. Але все ж таки, з листа я зрозуміла, що коханець Ніни не знав про її вагітність. Ніна писала, що тепер вона вже ніяка не безприданка, що скоро в неї будуть гроші, і на них можна буде жити довго і не залежати від якоїсь там Марини. Я не знаю, хто це. Дружина чоловіка, якого ви вбили. Я не хотіла нікого вбивати. Я не хотіла. Достатньо. Наталю Рибак судили за 3 статтями Кримінального кодексу. Вона отримала 12 років позбавлення волі. Її чоловік Станіслав Рибак, який і заварив усю кашу, за іронією долі отримав значно менший термін – 5 років. Жодна зі статей, за якими його судили, не передбачала більшого терміну. Новонароджену дитину взяла на виховання мати Ніни Северинської.